Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Станом на 10-ту годину в інфекційних відділеннях двох лікарень Тернополя є 9 осіб з коронавірусом, з них четверо – діти. Загалом на Тернопільщині зафіксували 60 випадків. Про це розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, двоє тернополян лікуються амбулаторно, решта хворих – із Заліщицького, Монастириського, Шумського та Кременецького районів. Загалом в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги 5 підтверджених випадків, а також станом на зараз є 2 випадки з підозрою, яким проводяться лабораторні дослідження і очікуються результати аналізів. По дитячій міській лікарні є 6 пацієнтів з підтвердженим ковідом, а також один пацієнт з підозрою, якому теж проводиться обстеження. Стан цих пацієнтів з середнього ступеня важкості. Один пацієнт є в реанімаційному відділенні дитячої лікарні. Це є дитина, яка поступила вчора з Шумського району. Один місяць і 10 днів. Стан його важкий, і так само побрали аналізи, і чекаємо результатів аналізів. Два пацієнти по місту Тернополю амбулаторно знаходяться на амбулаторному лікуванні. Перебіг захворювання в них легкий, в постійному контакті перебувають із сімейним лікарем. В третій лікарні на ізоляції перебуває зараз 3 пацієнтів. Взагалі по місту Тернополю на самоізоляції є 334 пацієнти. Результати аналізів місячної дитини з Шумщини будуть відомі до кінця дня. Про це телефоном розповів головний лікар Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За його словами, в інфекційному відділенні з підтвердженим діагнозом COVID-19 четверо дітей та двоє батьків. Значить, я можу говорити так, що всі діти є стабілізовані. Лікування надається в повному об'ємі, робляться всі необхідні заходи для того, щоб вони одужали. Ми пробуємо організувати таким чином надання медичної допомоги, починаючи з амбулаторної, бо в нас є первинна медична допомога, дільничі педіатри, щоб виявляти потенційно вразливих пацієнтів як на етапі амбулаторному, так і на етапі соматичних оцих відділень інфекційного, щоб переводити їх в реанімаційне відділення ще завчасу, до того, як вони не потребують апарату, але вже є в зоні ризику. І таким чином ми на сьогодні, ті діти, що в нас є, їм надається інтенсивна терапія, підтримка киснева, але без апарату штучної вентиляції. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські продовжують встановлювати, хто інфікував півторарічну дитину з Лідихова Кременецького району. З'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі. Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив, каже Сергій Крета. Наразі всі, хто проживав з дитиною вдома на самоізоляції. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 724 945 людей в 177 країнах світу. Видужали 152 314 людей, померли 34 041 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 97 689 людей. Там видужали 13 030 осіб, померли 10 779 людей. В Україні 480 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 11 летальних і 6 пацієнтів одужало, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Полтавській, Харківській та Херсонській областях, по 2 випадки у Волинській, Луганській, Хмельницькій та Чернігівській областях, 4 випадки у Кіровоградській області, 5 у Житомирській, по 3 випадки у Дніпропетровській та Львівській областях, по 6 випадків у Донецькій. Я перепрошую, по 6 випадків у Донецькій та Львівських областях, по 8 випадків у Дніпропетровській та Одеській областях, 9 у Сумській, по 11 випадків у Запорізькій і Рівненській областях, 23 у Вінницькій, 41 в Івано-Франківській, 49 в Київській, 50 у Черкаській, 60 у Тернопільській, 75 у Чернівецькій та 102 випадки в місті Київ. Дані з тимчасово окупованих територій Криму, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя в Міністерстві охорони здоров'я відсутні. Як розповів Віктор Ляшко, на сьогодні в Україні найбільше на COVID-19 хворіють люди віком від 31 до 40 років.
8 працівників інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги звільнилися за власним бажанням за час карантину. Про це розповів директор цієї установи Ярослав Чайківський. За його словами, звільнилися 3 медсестри та 5 санітарок. Він розповів, які причини вказують працівники в заявах на звільнення. Найчастіше це те, що вони самі хворіють якимись хронічними захворюваннями, що в них сім'ї вдома, от в когось малі діти, в когось є хворі родичі, в когось там от сьогодні поступила чергова заява на звільнення від медичної сестри, яка говорить про те, що у неї чоловік минулого тижня повернувся з Києва і він прооперований на серці. І тому вона не може наражати себе і відповідно його на якісь захворювання. Лікарі інфекційного відділення, за словами Ярослава Чайківського, не звільняються. Настрої серед лікарів теж не веселі, не втішні, але про звільнення поки що ніхто не говорить. Невідомо, якою буде картина після того, якщо до нас почнуть масово поступати хворі. Лікарів у нас також не вистачає, це є наша велика проблема. У нас на сьогоднішній день всього лише 5 лікарів-інфекціоністів. І коли у нас буде відділення заповнене хворими, їх буде явно недостатньо для того, щоб вони в нормальному режимі могли працювати. Хворих на коронавірус в лікарні швидкої допомоги зараз є 5. Щоб забезпечити лікування, коли всі 50 ліжок закладу будуть зайняті, треба 8 інфекціоністів, каже Ярослав Чайківський. Тому, за його словами, зараз шукають заміну персоналу, що звільнився, та лікарів-інфекціоністів. 12 наметів тимчасових пунктів прийому та розподілу хворих на COVID-19 облаштували на Тернопільщині підрозділи пожежно-рятувальної служби області, розповіла речниця цієї служби Ірина Крупа. За її словами, їх розмістили на території лікарень, які визначили головними для лікування хворих на коронавірус. Усі пункти обігріваються та мають світло. У Тернополі розгорнули 2 тимчасові пункти прийому та розподілу хворих на COVID-19. На цих кадрах ви бачите пункт на території дитячої міської лікарні. А цей розгорнули біля лікарні швидкої допомоги. Пункти облаштували відповідно до розпорядження головного державного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Такі пункти мають створити при лікарнях, які визначені базовими для лікування хворих на коронавірус, у кожному населеному пункті України, повідомила Ірина Крупа. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 17-й годині.